А в мене був раз тип, який виявився мені не друг. Я, коротше, в 11 класі пішов. Коротше, так сталося, що ми зі школи їздили до поляків на навчання, а раз поляки приїхали до нас, ну, по обміну. І я пішов, типу, ми собі щось тусувалися, всі бухали. І я напився кока-колою, коротше, змішаною з горілкою. Я, типу, дуже сильно набухався. І я сидів біля одної дівчинки, ну от як зараз біля Антона на дивані. Типу, я там все сидів. Покажи повністю, як було все. Ні, ну так, отак, я сидів. я сидів біля дівчинки, вже, типу, все, я її вже там, якби... Підкорив, опрацював, так. Ну, так, захопив. Ну, коротше, все якби почало працювати. Окупував. Ну, так, так. Восьмий день туру. Ну, просто ми... Тепер в нього теж труси мокрі. Коротше, і я, типу, все окей, я там вже все на мазі, але я розумію, що я дуже сильно п'янів, і я починаю тухнути. І я, коротше, починаю вже трошки сповзати біля неї, типу, на тому дивані. І я бачу мого кента, однокласника, який помічає, типу, що мені херово. І цей мій колишній кент, знаєте, яку херню робить? Він бере мене, ложить під диван, під яким ми сиділи, просто і сам замолажує ту дівчинку. А я лежу в ахуї під диваном. Бо я бачу тільки ноги, як вони там торкаються ногами. І я такий, знаєш, ну, типу, шарити, я, типу, лежу з надією, сука, дістаньте мене. Знаєш, типу, там така обіда, він все трахне мою бабу. Типу, бо я ж, типу, ну, коротше, я не можу навіть тілом поверхнутися, але свідомість є. І я, коротше, лежу, він щось там до неї підкатує, не виходить в нього нічого. Не виходить. По факту, єдиний, хто підкотив, то ти, бо ти був підкочений. Так, да, я лежу, і я в якийсь момент хотів йому крикати: «Міша, викочуй мене! Викочуй мене, я ще можу!» І так як в мене доволі строгі батьки, то що зробили мої кенти? Вони вирішили мене відкачати, і там був, коротше, тіп, зазвичай то самий здоровий тіп тебе відкачує, він почав мене бити по їбалу, типу, ткот, типу, щоб я прийшов до тями. І він мене піздить, типу, там, піздить, і хтось збоку скаже: «А може йому води дати?» А тіп каже: «Ні, вода не поможе, треба його бити по їбалу». І вони починають лахати після того, як я в якийсь момент видаю фразу: «Ваня, стоп, що стоп? Мені боляче». Да. Така от була двіжуха. То от, тому оце Кен зі мною погано вчинив, а я з тобою би житті. Насправді це поширена практика. Ну, я працюю лікарем на швидкій, часто приїжджаємо до п'яних людей, і замість того, щоб якось їх чи перевернути в безпечне положення, чи щось з ними робити, люди просто їх поїбало, пиздять тако просто, і обливають водою. Жінки обливають водою, чоловіки б'ють, і ти просто приїжджаєш, він все одно лежить так само п'яний, просто вже побитий і мокрий. І просто чувак не знає, що взагалі відбувалося, і що його лице болить. Ну, я би під диван, напевно, не вліз би, мені здається.